Природжений запоріжець Єгор Калєйніков. Та ж паріньочок з Орла і Решки. Подорожі, робота, особисте життя. Ти тратиш чужий день. Це можна назвати бабками. Та цікаві факти про ведучого. Я купив запах страни. За скільки? Секрет порталу до Діда Мороза. Ти зараз не врешь. Я зараз не вчу. Я тебе можу фотографію показати на телефоні? Дивіться у святковому випуску «Віннегрет-шоу». 31 грудня о 20:00 на телеканалі ТВ5. Спонсор показу – торгова марка «Козацька ферма».